Дякуючи Збройним силам України, можу працювати і знімати. Звернення до Ілона Маска. Ілон, ми, звичайно, вдячні за надані старлінки. А чи не можна було б їх самому дороблювати, так, щоб вони нормально працювали на рухомій машині, яка скаче по ямах, буйраках і оврагах? Ладно, це шутка. Насправді поступило завдання допрацювати Starlink для того, щоб він міг функціонувати і не розвалюватися на рухомій машині. Техзавдання було дуже неповноцінне і, в принципі, таких штук я не вмію робити і не знаю, чи правильно ми все зробили, але що могли, те зробили і віддали. Це у нас Starlink та стабілізатор під Starlink для того, щоб можна було його встановлювати на машину. І при нахилах цієї машини воно вирівнювалося. По суті, як механічний стедікам для камери, для відеокамери. Я не певен, що воно взагалі буде нормально працювати і не буде його розламувати, але люди просили зробити саме так. Якщо комусь треба буде зробити схоже, ось вам відео. Так, це ми ложимо назад. У нас є коробка, є пружини. Зараз вона дуже стрибає. Можливо, треба додати більше пружин або ось таких резиночок. В цьому варіанті навіть все одно можна додати багато резинок, бо є отвори, які в польових умовах можна буде використовувати. Знизу ось ця фігня, болти. Це у нас виставляння балансу. Тобто можна накрутити більше гаєк спереду або ззаду. Якщо дуже сильно буде хитатись і битись, ну ось бачите, може чіплятись, да? Можна буде в оці отвори прикрутити резинки і до цих лапок теж прикрутити, щоб воно все просто дуже обережненько відігравало рухи машини. І лапа Старлінка залазить в цю дірку. Нога Старлінка 38,4 мм в діаметрі. Тут у нас, здається, 40-ка. Потім тут знизу є, бачите, такий виріз. Сюди хомутом просто прижметься цей Starlink. Хомутом або супер-мега скотчем, от армірований скотч. Можна теж їм все це замотати, заліпити і буде воно триматись. Так, це для балансу, це я розказав. Ага, так, у нас є дві рамки. Тобто у нас в двох осях рухається наш стабілізатор. Ось один і ось другий. Це не підшипники, це просто петлі від дверей. І здається, воно нормально працює. Але при приварюванні дуже важливо, щоб в осі були, ну, отак, дуже важливо, і ось так. Якщо приварити криво, воно заклинить і все. Працювати не буде. Так, чіпляємо назад Starlink. Зараз воно просто вставлено, не намертво. Треба прижимати ось тут знизу. Ось тут прижметься воно. Де якось тут можна примотати і скотчем замотати. Є проблема, що якщо воно буде рухатись і нагинатись в цю сторону, то в якийсь момент воно довбане по тарілці. І роздовбає його. Це вже треба в польових умовах експериментувати, як воно краще. Бо спочатку було завдання зробити тільки на пружинах, без компенсації по центру мас. Вот. Важливо для такої штуки, щоб в центрі, у місці кріплення якраз були центри мас. Тому що тоді, що у нас? Якщо у нас вона рухається ось так, то у нас сама тарілка не вихляється як катапульта, а просто стоїть на місці. Вона рухається горизонтально і вертикально, тримає свою вертикаль, приблизно, як може. Ну, ось така конструкція нехитра. Цю сторону воно компенсує більше, ніж треба, а треба компенсувати приблизно 20 градусів. Да, може піти якесь розкачування, але це може бути трохи краще, ніж просто на пружинах. В цю сторону, звичайно, може десь ударити тарілочку,
що не дуже хорошо і треба взагалі експериментувати, перевіряти. А поки Ілон Маск намагається осягнути наші нанокосмічні технології, я покажу, над чим зараз працюю. А працюю я зараз над нагрудником Мандалорця. Так, він, звичайно, дещо видозмінений від оригіналу. І настільки він видозмінений, що я вже навіть переживаю, що дуже він не схожий на оригінал. Ну, за основу оригінал з фільму все-таки був взятий. Ну, або оригінали. У броні Мандалорців є певна тенденція. Там, що у нас є ось такі, якби, грудні деталі. Є ось така штука, я от не знаю. До речі, якщо хтось знає, що це таке, мені здається, це якийсь дисковод. Якщо хтось знає, що це таке, насправді, напишіть. В оригінальних обладунках ця штука має впадину. Вона є впадиною. Але я роздумую про те, щоб зробити це виступаючим таким ребром наверх. Це буде логічніше з точки зору обладунків. Нижня частина, ось ця. Я, звичайно, спочатку хотів... Давайте зараз я покажу, що я хотів спочатку. Так, це... Я спочатку прес не планував робити. Ось я думав, так зроблю. Такі самі ребра і площини, як на оригіналі приблизно. Цього теж у мене не було спочатку. Але як почав робити, і почалося. Викував, чіпив, подивився, потім подумав. Оце дуже довго думав. Звичайно, навіть сюди прямо проситься набити прес. Я трохи його зробив, більше не хочу, тому що це буде дуже якось попсово. Бо нахерачити сюди прес це найпростіше. Мені не хотілося, щоб увага відволікалась від грудних деталей ось цих. Хочеться, щоб вони були такими, якби, основними, а тут, щоб не було, ну, щоб було плоскіше, не було зайвих ліній, які будуть на себе привертати увагу, і які будуть виглядати, ну, дуже попсово, гоплітські, греческі і так далі. В общем, така чисто анатомічна греческа тема. Вот. Тому вирішив все-таки не дуже тут набивати прес, тому що якщо вже тут мишиці набивати, то вже і пупок треба набити, і взагалі тоді воно чисто якась грек і все. Да, може трохи техногрек, но грек, коротше. Да, зверху у нас трикутна вальцьовка. Доволі складний елемент, характерний для обладунків 16 століття. Він, по суті, зупиняє колючі удари, які, от, наприклад, у нас лезо, хоп, і все, воно зупиняється. Звичайно, це не завжди може врятувати, але не треба нехтувати цим, тому що коли ми колемо кудись сюди, ось так у нас приходить зброя, вона однозначно поїде. Причому поїде з дуже сильним прижиманням до сталі. Я на своїх тестах це перевіряв. Реально, оці бортики, вони нормально працюють. Да, якщо у вас відбив, ну, удар був і відскочило, і полетіло далі в шию, ну да, тут вже нічого не зробиш. Але зазвичай зброя втикається і прям реально їде. І все, що виступає, заважає цій зброї проїжджати, воно зупиняє удар колючий. Ну, після того, як я вирішив, що додам трохи цих мишиць, вже подумав, що раз ж таке діло, давайте ще й додамо сюди щось по типу стилізованої візантійської чешуї. Дуже далеко стилізованої, тобто це великі пластини у мене. Ось так воно буде. Вот. Воно захистить низ, який не захищений в оригіналі. І все-таки зробить видимість дійсно чогось такого древнього. Тобто у нас реально відсилання на щось древнє, мандалорське, таке цікаве. Зараз приміряємо його. Беремо наші плечі. Я сподіваюся, що всі бачили відос про виготовлення плечей, бо там, в тому відео, проводиться розіграш дуже крутого ременя від Клямра. Плечі вдягли і приміряємо.
Ну, вроді виглядає кльово. Верхня грудина по відношенню до цього низа преса буде рухатись. І, бачите, горжет по відношенню самої грудини теж буде рухатись. І ще я зроблю так, щоб самі грудні деталі теж на прорізах трохи могли з'їжджатись, щоб не битись рукою. Бачите, я хоп і вже не можу прямі руки звести один до одного. Вот. Тобто це все буде рухатись і це запорука функціонального гарного обладунку. Основа доходить до поясу, нижче пояса буде чешуя. Я думаю, що десь до цієї зони. І буде воно стильно, практично, молодіжно і навіть еротично.